Привіт-привіт! І морським, і водоплаваючим. З вами капітан на містку. І як декому з вас відомо, я обожнюю золотомушок. Про це згадував у одній із своїх серій. Перегляд обов'язковий. І що ж ти тут, капітане, робиш, запитаєте ви мене, а я вам відповім. Канал The Six Nature запросив мене прийняти участь у рубриці «Гість читає». Напевно, вони не здогадуються, що читати я вмію тільки карти, але не суть. Серед запропонованих міні-мартинів та качок-моторначок я обрав саме золотомушку. Отож, влаштовуйтесь зручніше, починаємо! Пеп-пеп, пеп-пеп, золотомушки, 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 золотомушки. Пеп-пеп, пеп-пеп, золотомушки, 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 золотомушки. Пеп-пеп, пеп-пеп, золотомушки, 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 золотомушки. Отож, ці малі чертенята вагою 4-8 грам з довжиною тіла 9-10 сантиметрів та розмахом крил 15-17 сантиметрів належать до роду золотомушка, родини золотомушкові і ряду, вгадайте кого? Правильно, горобцеподібних. Золотомушка жовто-чуба. Чогось згадався один блогер, що мешкає в Чорному вігвамі. Поширена на більшій частині Євразії, а також на Канарських і Азорських островах. Ареал цього птаха може повністю збігатися з областю поширення ялини звичайної. На більшій частині території основним гніздовим біотопом золотомушки жовточубої є високостовбурні ялинники, іноді з домішками сосни гірської та ялиці білої. Рідше гніздяться у змішаних ялинно-широколистих лісах і високогірних кедрівниках. Лісів з присутністю модрини та сосни звичайної уникає в будь-яку пору року, як моряки уникають піратів. В Україні гніздяться на Поліссі, Карпатах, Кримських, нагадую, Крим – це Україна, горах, мігрує і зимує на всій території України. Золотомушки – найменші пташки України. Своєю кулястою тілобудовою вона схожа на вивчарика. Золотомушок дуже короткий хвіст, коротка шия і велетенська, як в мене, голова. Верх зеленувато-оливковий, низ сіруватий, на крилі виділяються дві поперечні білі смужки. Уздовж тім'ячка проходить жовта з чорними облямівками смуга, більш широка із помаранчевим відтінком у самця і з лимонним відтінком у самочки. Коли птах чимось стурбований, жовте пір'я піднімається і утворює невеличкий чубчик. Якісь панки в світі пташок. Навколо очей тоненьке кільце коротких білих пір'їнок. Дзьоб тонкий і загострений. Молоді птахи схожі на дорослих, та відмінність все ж таки є. До першої осені у них відсутня жовта смуга на голові. Золотомушка жовточуба птах дуже рухливий. Вона постійно перепурхує з однієї гілки на іншу, приймаючи різні пози на тоненьких гілочках. Коли я кажу різні пози, я маю на увазі в тому числі позу і вниз головою. Зазвичай золотомушки тримаються у верхній частині крони дерев і є малопомітними з землі. Гніздяться ці пташки у хвойних і мішаних лісах. Чекайте, це, здається, я вже казав. Хто писав цей текст? Окей. Пернаті друзі ком.ua. Продовжимо. Гніздяться ці пташки у хвойних і мішаних лісах, в тому числі у глухій, темнохвойній тайзі, а також у великих садах і парках, де ростуть старі ялинові дерева. Взимку згуртовуються у змішані зграйки з дрібними синицями і кочують за межами гніздових біотопів, трапляючись у листяних лісах і в чагарниках. У гніздовий період золотомушка – потайливий птах, а в решту пір року дуже довірливий, підпускає людину на доволі близьку відстань. Живиться переважно дрібними безхребетними і їх личинками, прямо як ми, коли у нас на судні закінчується в'ялене м'ясо. Чималу частку в раціоні складають попелиця, ногохвістки і гусениці метеликів, особливо в період розмноження. Вживають також в їжу павуків, дрібних жучків,
жуків, цикад, перетинчастокрилих, двокрилих, веснянок, волохокрильцевих, комарів, довгоніжок, короїдів, сіноїдів тощо. Не дуже полюбляють, але можуть скуштувати і насіння хвойних дерев. Їжу добувають у верхньому ярусі лісу. Кроні хвойних дерев, в щілинах, кори, під шарами лишайників. Край рідко опускаються і підбирають поживу прямо з землі. Унаслідок малого розміру і високої швидкістю обміну речовин, золотомушки змушені постійно перебувати у пошуку корму, навіть під час демонстративного співу або будівництва гнізда. Всього за 12 хвилин голодування золотомушка жовточуба може скинути до третини своєї ваги, а менше ніж за годину померти з голоду. Сезон розмноження, в залежності від природних умов місцевості, починається в квітні або на початку травня, коли змішані грайки золотомушок розпадаються і птахи розділяються на пари. Здебільшого для побудови гнізда обирається високе дерево. Як правило, це стара ялина з густими розлогами гілками. Гніздо майже кулясте, дещо сплюснуте з боків, підвісне, добре замасковане на звисаючих гілках. Збоку, у верхній частині гнізда, розміщено поперечно округлий льотний отвір. Будують гніздо обидва птахи. Протягом 3 тижнів, хоча як справжній чоловік, основну роботу виконує самець. Зовнішні стінки виготовляються з різноманітного рослинного матеріалу. Шматочків зеленого моху, лишайника, стеблинок трав, папороті, гілочок ялин, верби та оси. Весь цей матеріал склеюється докупи великої кількості павутину. В інтер'єрі ремонт йде наступним чином. Окрім перерахованого вище, в гніздо вкладають пір'я, шерсть, рослинний пух, дрібні шматочки берести тощо. Внутрішній простір гнізда дуже тісний. Пташенята сидять ними, притиснувшись один до одного і при цьому іноді аж на 2 ярусах. До речі, я в дитинстві дуже хотів 2-ярусне ліжко. За рік золотомушка жовточуба відкладає 2 кладки, кожна з яких складається з 6-12, зазвичай 8-10 яєць, з легким жовтуватим або кремовим нальотом і дуже дрібними світло-коричневими або іржавістими цятками. Насиджує яйця тільки самка протягом 16-19 днів, починаючи з середини кладки. У малих пташенят, які щойно з'явилися на світ, пухова вбрання майже повністю відсутнє. За винятком рідкого темно-сірого пушку на голові. Після вилуплення пташенят самка ще протягом тижня безперервно знаходиться у гнізді, обігріваючи нащадків. У цей період, як і під час насиджування, поживу гнізду приносить тільки самець, а пізніше до справи беруться обоє батьків. У віці приблизно 22 дні пташенята залишають гніздо і сидять рядочком на гілці, а через кілька днів починають потихеньку перепурхувати. Протягом тижня дорослі птахи підгодовують їх, поки ті не стануть повністю самостійними і не вступлять на факультет TikTok Поплавського. Це я вже від себе додав. Налітні пташенята, які випали з гнізда, намагаються по стовбуру вибратися нагору, чіпляючись за нерівності кори і видаючи голосний писк. Батьки годують їх на місці. Після завершення гніздового періоду молоді і дорослі птахи збираються у зграйки. Нерідко з тими ж самими синицями і кочують у пошуках поживи. Загрозливим чинником для золотомушок є вирубка лісів та антропогенне знищення комах внаслідок застосування хімікатів. Для зберігання цього виду необхідно природовідповідне ведення лісового господарства, збереження лісів від туристичного та господарського навантаження. Золотомушки жовточубі охороняються Бернською та Боннською конвенціями, а канал Dusty Snatchy оберігається тільки вашим патронством та лайками. Отож, не забудьте поставити лайк, підписатись на цей канал, завітати на канал Капітан на містку. Всім бажаю гарного відпочинку, прикольних відосиків і всього найліпшого. Лоскочу вас бородою, мої карасики!